Нинішня спроба реформування освітньої галузі області не перша і не остання. Микола Віднічук, перший заступник начальника новоствореного облуправління освіти і науки, говорить, що більшість реформаторських задумів зазвичай приречені на провал через консерватизм самої системи освіти. Хоч ці ідеї не нові вже, але, на жаль, є випадки, коли доводиться з прикрістю констатувати, що це через 2-3 роки доводиться повертатись до того, з чого ми тоді починали. Найближчим часом, зокрема, передбачається провести інвентаризацію профтехучилищ з тим, аби вирішити питання доцільності їх існування, внести зміни у перелік спеціальностей і плани набору. На базі існуючих позашкільних установ передбачається створити єдиний навчально-методичний центр позашкільної роботи. Найближчим часом планується вирішити питання передачі окремих загальноосвітніх та допоміжних шкіл-інтернатів, які фінансуються з обласного бюджету, в комунальну власність районів. Що ж до реформування самого управління освіти і науки та підвідомчих йому структур, то в ході реорганізації тут передбачається скоротити близько 30 працюючих. Безпосередньо в апараті управління замість 18 держслужбовців працюватиме 17. Хоча, за розрахунками Міністерства освіти, для повноцінного виконання всіх покладених на управління функцій, тут мало б працювати 42 державних службовці. Міністерство не дарма розрахувало, яка потреба, щоб реально виконувати ті обов'язки, які на нас покладені. Їх з кожним днем буквально все більше і більше, а працівників з кожною реорганізацією все менше і менше. Взагалі, кадрова проблема, як вважає пан Віднічук, є однією з найгостріших в освіті. Передусім, це стосується такої болючої теми, як працюючі вчителі, пенсіонери і непрацевлаштовані молоді спеціалісти. На переконання Миколи Віднічука, чисто людське співчуття до ветеранів педагогічної праці, яких скорочувати зазвичай просто бояться, призводить до того, що самореалізовуватись багатьом молодим і здібним педагогам просто ніде. Їхні місця зайняті пенсіонерами. Між тим, як зауважує Микола Віднічук, від системи освіти буде залежати реформування суспільства, а не навпаки.